Святкування Дня української мови та писемності. Старт зйомок онлайн-уроків для школярів середньої ланки. Вражаючі історії запорізьких вчителів про їх любов до професії. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дар'я Назарова та «Територія освітніх перспектив». Вона гарна, мелодійна, а ще одна з наймилозвучніших мов світу. Запорізькі заклади освіти відсвяткували День української мови та писемності. Учні підготували яскравий флешмоб, пісні, танці та виконали сценки з найвідоміших творів українських авторів. Педагоги, у свою чергу, долучилися до написання традиційного радіодиктанту. Чим ще запам'ятався святковий для всіх українців день, зараз розповім. День української мови та писемності у закладах освіти всієї країни розпочався традиційно з написання диктанту. Так і у нашому місті до заходу долучилися всі школи. Ось педагоги другої гімназії, у яких був вільний від онлайн-уроків час і які взяли участь у вже 20-му ювілейному радіодиктанті Національної єдності. Сам твір був присвячений важливості української мови та розвитку популярності інтернет-книжки. Текст для диктанту не мав авторських значків чи суперечливих орфограм. Тим не менш, запевняють педагога, був доволі складним. Брали участь ці вчителі, які вільні від онлайн-уроків, бо у нас ще онлайн-уроки йдуть для дітей 5-11 класів. Тому всі, хто вільний, прийшов до комп'ютерного класу, і ми писали цей диктант. От і я приймала участь в цьому диктанті, хоча я математик, але я кожен рік пишу ці диктанти. Сьогодні диктант був «Виклики книжкової ери». Граматично він був такий, ну, для мене складний, як для математика. По темі, ну, тему вибирали, тему писали. Для учнів початкових класів у гімназії влаштували ціле свято з піснями, танцями та флешмобом. Захід проходив виключно для учнів перших-четвертих класів з дотриманням усіх карантинних вимог. Так як працює тільки перша-четверта ланка, початкова ланка, то в цьому святі приймають і участь перші-четверті класи. Вони приготували таке, ну, невелике свято, бо ми не можемо збирати зараз дуже багато дітей. Ми в актовому залі там посадили їх через одного, щоб вони були, ну, витримуємо всі поради, які для нас стосуються. І ми вам покажемо, що ми приготували з флешмобом. А далі всі класи приймали участь у конкурсі малюнка до мови, до Дня писемності і мови української. Вони всі блоки будуть украшені, ви можете піти подивитися, як ми це святкуємо. Коли вся школа, то у нас вся школа в цих малюнках, в цих красивих таких написах. Ну, ось я покажу, як ми розвіщуємо. Да? Отакі от малюнки красиві робимо, пишаємося своєю мовою. Або от ми пишемо, що наша мова українська, я розмовляю. І оце слово «розмовляю» як може трактуватися в українській мові? В російській мові такого нема. Мова може, я говорю мовою, закликаю, базікаю, шепочу, теревеню, цвірінькою, бурмочу українською. Тобто, розказуємо дітям, що одне таке слово, а воно вміщається, можна сказати, дуже-дуже різними словами про українську мову, як ми розмовляємо українською мовою. Традиційно до Дня української мови та писемності у закладі освіти готують масштабні заходи, але цього року через пандемію коронавірусу довелося обмежитися і у програмі святкування, і у кількості учасників. Тим не менш, малюки підготували цілі сценки та святкові номери. Серед маленьких артистів і Настя. Дівчинка навчається у 4 класі. Разом із однолітками підготувала інсценівку з твору Павла Глазового «Кухлик», де розповіла про важливість української мови. Там буде про мову, де я буду продавщицею, і я буду розмовляти на українській мові, на російській мові. А Гліб, він буде у вигляді діда, який приїхав із села, і він розмовляє на українській, він має гроші, і він захоче в мене купити кухлик. І потім мені скаже, що треба розмовляти українською мовою, бо українська мова – це наша рідна мова. Дівчинка захоплюється вивченням української культури та народних традицій. Настя зізнається, у вільний час полюбляє читати книжки відомих українських авторів. Я її полюбляю, тому що вона така мелодійна, ніжна. Коли я читаю на українській мові, мені перехоплює подих. От коли я читаю, вона дуже така мелодійна, от яскрава. Я взагалі все читаю, мені все подобається читати. І
Вони дуже цікаві, ці книжки. Я дуже, мені подобається читати, тому що вони різноманітні і про українську мову, і вони мені дуже подобаються мені. До свята у бібліотеці закладу підготували цілу виставку українських книжок та невеликих дитячих оповідань. Багато з них – роботи учнів гімназії. Так діти разом з батьками склали цілі збірки про осінь та красу української мови. Подібні виставки у закладі освіти тематичні та проходять постійно, в залежності від приводу та свята. Але ж подивіться, яка красота, це особисто дитинка зробила з батьками, вдома. Тут прикрасила, об'ємне таке, красиве дуже. І тут є і українською мовою, англійською мовою написано. Дуже гарний, я дуже ціную, як я берегиня бережу те, що в мене є, те, що зробили. А ще хочу похвастатися і на тиждень дитячої книги такі поробки робимо. На день народження Тараса Шевченка чи Лесі Українки. Після урочистостей та святкової програми учні 4-х класів вирушили до класних кімнат, аби взяти участь у шкільному етапі конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Ми кожен рік приймаємо участь в конкурсі Яцика. І хочу сказати, до речі, що республіканський конкурс Яцика проходить вже кілька років поспіль на базі нашої гімназії. Це українська гімназія, тому кожен рік ми приймаємо гостей з області і проводимо тут на базі школи конкурс Яцика. У нас призери є, у нас кожен рік діти виходять до самої вищої ланки, так що у нас дуже хороші результати в конкурсі. Зазвичай у конкурсі Петра Яцика беруть участь учні середньої та старшої школи, але через карантин цього року лише 4-ті класи могли долучитися до традиційного заходу. І профтехучилища, і вузи беруть участь в цьому конкурсі. Тобто це такий загальний конкурс міжнародний, який може приймати участь і від початкової ланки до 11-х і до вищих вузів. Поламала все ці наші плани пандемія, тому от зараз навчаються тільки 1-4, тому ми в школі проводимо тільки 1-4. Для останніх буде проведено онлайн-конкурс. Сьогодні в закладі освіти у звичному режимі працює тільки початкова школа з дотриманням усіх карантинних вимог. Учні середніх та старших класів гімназії через пандемію коронавірусу проходять навчання у режимі онлайн. Інтелектуально та цікаво відсвяткували День української мови та писемності в академічному ліцеї. Крім радіодиктанту для вчителів та учнів середньої і старшої ланки, для початківців влаштували гру «Що, де, коли». Діти відповідали на питання, пов'язані з українською мовою. Наприкінці отримали незвичні та солодкі подарунки. Чим ще запам'ятався святковий день в ліцеї – дивіться далі. Ранок і в академічному ліцеї розпочався з написання традиційного радіодиктанту для вчителів. Учні середньої та старшої ланки також долучилися до написання, але в режимі онлайн. Для початкових класів педагоги підготували інтелектуальну гру. Старт, питання, рівнохвилина на роздуми і перші відповіді. Так розпочалося «Що, де, коли», в якому взяли участь учні 3-го класу. Цього разу гра тематична, присвячена Дню української мови та писемності. Для учнів початкових класів в тому році вчителі також добирали диктанти, вони писали, а в цьому році спробували зробити таку цікаву гру «Що, де, коли», вона також є традиційною для нашого ліцею, але в форматі української мови та писемності. Сьогодні всі питання будуть пов'язані саме з історією виникнення, з правописом, все з українською мовою, з українською писемністю. В тому році це було загальне шкільне свято, воно ще було у нас присвячено конкурсу імені Петра Яцика і конкурсу імені Шевченка. В цьому році, на жаль, в карантинних обмеженнях цього робити не можна, тому будемо влаштовувати початкові школи свята саме по класах. Серед учасників гри – команда «Патріоти». Діти налаштовані на перемогу, до гри готувалися близько місяця. Самим школярам дуже сподобались питання саме про українську мову. Нам будуть задавати питання, а ми будемо писати на листочках. Тихо. Потім ми піднімаємо руку з листочком, і потім ми забирають у нас листочки і говорять правильну відповідь. Після завершення гри на всіх учасників команд чекали грамоти та солодкі подарунки. У
Онлайн-уроки повертаються. Телеканал Z знову розпочав зйомку занять для учнів середньої та старшої школи у програмі «Уроки англійської, української, математики, фізики та хімії». Перший цикл було відзнято ще під час першої хвилі коронавірусу навесні цього року. Коли стартує онлайн-навчання на цей раз, дізнаєтесь прямо зараз. Ранок у ліцеї «Логос» розпочався вже звично для нашої команди з налаштування техніки, для педагогів з підготовки до онлайн-навчання. Першими свої заняття проводитимуть учителі математики. Так Володимир готується до проведення уроку для 5 класу. Сьогодні діти побачать теми, які ми вважали в першому семестрі найголовнішими. Ось з математики це буде тема як масштаб і координатна пряма. Ось ми будемо вивчати. Обов'язково це буде презентація, щоб діти побачили візуалізацію нашу, і обов'язково трошки будемо з ними розв'язувати, покажемо це на звичайній шкільній дошці. Дистанційне навчання дійсно заміняється нові форми. Як ми кажемо про інтерактивні методи, ось якраз ми тут використовуємо саме інтерактивні методи. Тобто відбувається візуалізація. Діти бачать нас. Правильно, як більшість вчителів каже про те, що можна переглянути декілька разів цей урок, можна повторити основні означення, звернути увагу, як розв'язуються приклади. Я маю увазі, наприклад, математику, фізику, хімію. Тому все ж таки відмінність є, але вважаємо, що треба мінімізувати, мабуть, щоб це було не так складно для учнів. В перший знімальний день проводили запис уроків для 5-6 класів. Серед предметів – математика, українська мова та англійська. Let's start and welcome to our English lesson. Це побажання доброго ранку для учнів 5 класу. Анастасія для уроку обрала тему шкільного життя. Вчителька розділила заняття на декілька блоків. Повторення вивченого матеріалу, нова інформація та традиційна для американських школярів гра. Діти мають змогу багато разів переглянути урок, тому що те, що під час звичайного режиму вчитель розповів, діти прослухали, ну і все, да, і далі йде нова тема. То відеоурок у запису можна повернутися завжди, зупинити, перемотати наперед або назад і вибрати для себе щось цікаве. Звичайно, краще працювати у нормальному режимі, коли вчитель і діти в класі. Але цей варіант роботи на карантині, онлайн-навчання, дає змогу нам краще освоїти різні онлайн-інструменти і різні онлайн-платформи. Все одно ми йдемо до цього. Окрім англійської, готуючи онлайн-уроки з української мови та літератури, математики, фізики, хімії та історії. Головна відмінність від звичайних уроків – час їх проведення, та кожне заняття триває 20 хвилин. Вирішили продовжити проєкт, який розпочався навесні, телевізійні уроки. Ініціатором даного проєкту виступає Департамент освіти і науки Запорізької міської ради та міська влада нашого міста. Ці уроки запроваджені для того, щоб допомогти зараз дітям, батькам опанувати той навчальний матеріал, який вони зараз опановують в умовах карантину. В ефірі онлайн-уроки можна побачити з 23 листопада. Хто не встигне долучитися до занять під час ефіру, можна переглянути записи на ютубі телеканалу. Сьогодні вчитель, завтра ведуча на телебаченні. В такому режимі останній рік працює Юлія Петляк. Крім уроків для 4-х, 6-х та 8-х класів, дівчина встигає вести рубрику, присвячену українській мові у нас на телеканалі. Учні її лагідно називають найкращим другом. Яка вона сучасна вчителька? Чому Юля обрала саме цю професію? Та за що любить свою роботу найбільше? Дивіться далі. Доброго ранку, мої друзі! Я рада вас знову бачити на нашому уроці української мови. Ми будемо з вами далі продовжувати долати наш нелегкий шлях до вивчення мови. Так розпочинається урок у 4-му класі. Сьогодні за програмою вивчення підмета та присудка – побудова речення. Діти із задоволенням беруть участь в обговоренні та завдяки спеціальному кубу вигадують свої завдання один одному. Передавай Микиті питання. Поділись з нами тим, що ти робив вчора, та визначи граматичну основу. За всіма пильно спостерігає вона, вчителька української мови та літератури Юлія Петляк. Зізнається, колись давно, ще у шкільні роки, вирішила, що працюватиме педагогом, і з тих пір жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
В моїй родині були вчителі. Моя прабабуся викладала мову і літературу в школі, тільки російську. Не знаю, можливо, справді так доля склалася. І я навіть точно зараз не можу сказати на це питання. Але вирішила я стати вчителем, напевно, ще в школі. Десь в 10-11 класі я вже майже точно була впевнена, що я буду саме викладати. Мова – це моя любов. Не знаю, зараз звучить дуже дивно так, українсько, бо живеш в Україні. Ні, насправді я просто все на відчуттях. Говорячи українською, я відчуваю себе зовсім іншою. Це зовсім інші емоції. Я відчуваю себе по-іншому. Навіть діти помічають, що коли ви переходите на українську, так, а я їм кажу українською, починаю говорити не на українську, то ми якось, я не знаю, ми з ними входимо в якийсь інший зовсім конект. Я себе відчуваю по-іншому, вільною, якоюсь зовсім різною. Мої емоції, переживання, все змінюється. Головне для сучасного вчителя – стати вірним другом кожному учневі та вибудувати довірливі відносини. Юля зізнається, школярі сміливо довіряють їй свої секрети та завжди запитують поради. Вони розповідають, хто кому подобається, хто з ким бачиться, хто з ким дружить, хто з ким не дружить. Якщо вони будуть відчувати тебе другом, то це зовсім інший вже взаємини, зовсім інший зв'язок з ними. Я до них навіть дуже часто звертаюся, друзі. Я справді так до них звертаюся, і вони до цього звикли. Вони відчувають, інколи деякі діти питають, а ми що з вами друзі? Я кажу, ну не вороги, щось між ними можемо обговорити, поділитися чимось, особливо старшими. Тому що я ж викладаю в старших класах, з ними взагалі просто. Дівчина говорить, кожний урок намагається зробити унікальним та неповторним. Згадуючи перше своє заняття, дівчина соромляче зізнається, що було складно опанувати себе та свої страхи. Навіть зараз, маючи вже непоганий досвід роботи вчителем, все ж кожного разу все проходить як вперше. Найскладніше було опанувати себе. Цей внутрішній такий стан, тебе ніби всю зібрало вкупу, і ти не можеш відчувати себе вільно, розслаблено. І оцей страх, що тебе не почують, не зрозуміють, можливо, хтось почне сміятися. Знаєш, таке буває, що ти вперше прийшла, вони дивляться, о, молода дівчина, та що з нею можна взяти? Постоїть тут для краси і піде потім. Було це відчуття. Але коли ти починаєш говорити і бачиш від них зворотній зв'язок, бачиш оці очі, відповідь, коли вони тебе чують, відповідають, вони з тобою якось спілкуються, ви щось обговорюєте, то тоді вже тобі стає легше, але чесно, кожного разу як вперше. Рік тому дівчина почала вести рубрику на телеканалі Z «Говоримо українською», де розповідає про правила українського правопису. Посміхаючись, зізнається, що все ж комфортніше працювати з живою аудиторією, а не на камеру. Я не медійна особистість, я не звикла до того кого. Я завжди і тобі говорила, що краще переді мною посади 30 учнів, і я буду щось з ними говорити, ту саму тему, ніж я буду сама собі на камеру якомусь невідомому глядачеві. Все ж таки важливо, коли є зворотній зв'язок, коли є очі, які тебе бачать, чують, вони щось не розуміють, вони перепитують, ти їм пояснюєш. Коли немає зворотнього зв'язку, то якось мені, я почуваю себе незручно, я не можу так працювати. А ти коли-небудь бачила оцей блиск в очах? Знаєш, скільки мені компліментів говорять діти? За все своє життя стільки не почуєш компліментів, які тобі говорять діти. Вони кажуть, ти найкраща вчителька, ти сьогодні красива, а ви пофарбували волосся, а ви сьогодні там красиво одягнена, хоча ти ніби зазвичай на роботу ходиш так. А сьогодні вони бачать, що ти виглядаєш по-іншому. Насправді ніхто тобі стільки компліментів не зробить, як діти. І це теж приємно, це теж якесь відчуття щастя, що ти обрала саме ту професію. На своїх уроках Юля намагається використовувати різні методики викладання та різні форми роботи з дітьми. Все залежить від класу та теми. З найменшими учнями дівчина проводить заняття в ігровій формі. Так граючи, школярі вивчають тему та краще засвоюють матеріал. Ми починаємо із смайликів настрою, тобто з якими очікуваннями ми прийшли на урок. Працюємо з кубиком Блума, так? Тобто за допомогою опорних слів на кубику ми розглядаємо якусь певну тему. Так, у нас є стіна слів, на якій теж є опорні слова, які ми можемо використовувати. Звичайно ж, це презентація. Наприкінці рефлексії, на початку, наприкінці мікрофон. Тобто, що ви запам'ятали на уроці, що ви можете нам розповісти. Робота в парах, в групах. Все залежить від теми уроку і від їхнього настрою, з яким вони прийшли на цей урок. А настрій дуже гарний. Діти з задоволенням заходять до класу та працюють під час самого уроку, за що люблять свою вчительку, так за доброту та розуміння і бажання пояснити предмет. В
вона добра. Але якщо хтось поводиться неправильно чи грається на уроці, вона каже, щоб сховали там телефони, іграшки, та почали працювати разом з усіма. Юлія Сергіївна мені подобається тим, що вона пояснює усе нам. Якщо хтось чогось не зрозумів, вона повторює. Та якщо хтось інший досі не зрозумів, вона підходить, показує правила і каже, ти можеш вивчити, у тебе все получиться, вийде. В такій дружній атмосфері проходять заняття для учнів початкової школи. Через пандемію коронавірусу уроки для середньої школи дівчина проводить онлайн та намагається подавати інформацію максимально просто, аби всі освоїли тему та вивчили предмет. Про таких людей, як героїня наступного сюжету, кажуть вчителі від Бога. Школярі просяться до неї на заняття з біології навіть у позашкільний час. А ще їй вдалося зацікавити дітей цим складним предметом та прищепити любов до складних наук. Її учні – призери всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Сама ж вчителька жодного разу не пошкодувала, що обрала саме педагогіку. Додаткове заняття для старшокласників з біології. Цей урок школярі самі попросили провести, оскільки їм дійсно цікавий цей напрямок. А все тому, що прищепила любов до цього предмета Анжеліка Дєнішкіна. Жінка викладає біологію в 99-му ліцеї вже не перший рік. Крім основних занять, проводить і додаткові для тих, кому це цікаво. С 8 класса у нас начала преподавать биологию Анжелика Валерьевна. Именно тогда я полюбила этот предмет, и уроки у нас очень интересные. Анжелика Валерьевна очень интересно рассказывает. У нас проходят всякие разные опыты. Мы рассматриваем микропрепараты на микроскопах. Также нам задают домой очень интересные задания. Сама ж жінка навіть подумати не могла, що колись працюватиме вчителем. Батьки дуже не хотіли, щоб донька вступила до біологічного факультету. Хоча жінка самого дитинства, як зазначає сама, дуже любила все живе. Незважаючи на небажання батьків бачити доньку біологом, Анжеліка все ж закінчила факультет та навіть планувала поєднати своє життя з наукою. Почала займатися написанням дисертації. Я перейшла на спеціалізацію фізіології чоловіка. Писала дисертацію, була вже готова ее защищать. То есть у меня диссертация посвящена физиологической роли цинка в клетках. И я занялась наукой. Действительно, очень любила науку. Ну, потом, случайно на своем пути, встретилась замечательный человек Ольга Васильевна, директор нашего лицея. Так, та зустріч стала вирішальною в житті жінки. І ось вже близько 18 років Анжеліка Валеріївна працює в 99-му ліцеї. За цей час вчителька випустила не один клас. Серед її учнів – призери всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Є навіть успішні працівники провідних компаній світу. У мене є такі випускники, які вже там і в Кореї, і в ЮАР працюють, займаються стволовими клітками, вивчають всі можливі проблеми, намагаються вирощувати органи. То есть уже среди моїх учеників є учені, кандидати наук. Жінка робить більший нахил на хіміко-біологічний профіль та викладає предмет для старшокласників. Біологія дійсно дуже цікава, оскільки сама наука не стоїть на місці. Відбуваються постійні відкриття, та й направленість біології доволі широка, зазначає жінка. Біологія – це не узке направлення, це можливість працювати в дуже великому кількості отраслей, то есть тут и компьютерные технологии, то есть есть такие направления, как биоинформатика, экология и всевозможная генная инженерия, биотехнология. И очень детки многие понимают, что это действительно важно. Цікаві уроки і тим, що вчителька намагається проводити досліди та ставити експерименти з учнями, аби пояснити теоретичні моменти на практиці. Та й самим учням цікавіше вивчати предмет у такому форматі. Для того, чтобы что-то провести, здесь нужно еще дополнительный человек, дополнительное оборудование. Это все деньги. Сейчас реактивы стоят денег. Я думаю, что это сейчас ни в одной школе такого. Ну, редко в какой школе может быть наличие такой базы экспериментальной. Головний принцип, яким керується наша героїня – бути другом та мати довірливі відносини з учнями. Уроки завжди проходять цікаво та корисно, навіть в онлайн-форматі. Головне для педагога, аби діти зрозуміли тему, а не отримали гарні оцінки.
Главное, что не зазубрить все, а главное понять. Для меня самое главное, когда ребенок понимает, зачем он это учит, и чтобы в будущем он смог это применить. Я у них учусь всему, вот смотрю, какую они музыку слушают, что они читают. Да, стараюсь тоже быть в ихнем тренде, как говорят. Стараюсь с ними разговаривать на таком же языке, как они. Я не ставлю из себя какого-то тут царя. То есть я стараюсь быть ихним другом и помощником. Так, сучасний вчитель, зазначає жінка, це експериментатор, інноватор та навіть менеджер, від якого залежить успішність викладацького процесу та успіхи самих учнів. Головне – бути на одній хвилі з дітьми та товаришувати з ними. На цьому в мене все. З вами була Дар'я Назарова і «Територія освітніх перспектив». Побачимось рівно за 2 тижні. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на телеканалі Z.